Не забувайте ставити хвостики вверх. Мій метод. Метод шкварки. Бачите, як усе? І подивитися, зараз будемо мити опалим соломою, як буде. Наверх, так. Так, друзяки, прийшло время, Рустам закінчив роботу. Зараз я вам покажу, що ми зробили. Ну, все, коротше, пробіжимося, покажу. І оце ми йому ріжемо кабана. Могорич Рустаму. Тюлень на Могорич Рустам. Отак буде правильно. Далі. Ну, да. Щоб не жарити шашлик, а то не мілочиться. Убрали тюленя, щоб хватило йому на все. На рульки, пістолетики, фарш. Що ти там іще? Ну, 2-3 дня, я думаю, не буде його. 2-3 дня і не буде його. Готов апетит. Я ж не собітика. Хоча в хачапурню пойде, десь м'якоть. Ну, м'якоть собі покру... оставлю там. Так, да, м'якоть в хачапурню, ну, на фарш, так? Да? Так, да, на фарш. Хватить чи ще? Ні, хватить. Зараз воно, щоб теж ж і не сильно. А там підпалю на тій стороні. А я тут перенесу. Ва! Гарячо. Ага. Гаряченько. О! Це гарячо. Ви які? А не, я... Ага. Отлично, соломка хороша, чиста. Це виходить з нижніх щелей кантур. Петрендюрок. М'ясо, сало колосальне. Зараз ми це все доробимо і покажемо, пробіжимося, що хлопці зробили. Рустам гріється, руки за м'ясо. Колька ж теж жде свого м'яса? Кажи, що кажи, що ти будеш. Що ти будеш робити з м'яса? Все з'їм. Ні, так понятно, що? Понятно, що ти з'їм. Розложу по холодильник, там по порядочку. Та, що ти так багато будеш по холодильнику. Там немає. Так що ти, шашлик зробив? Шашлик. Чи котлетку? І котлети, і шашлик. Ні, так ти ж вчора казав котлети. Котлети, в першу чергу котлети. Мамки скажеш котлети, так? Да. А так. Як хорошо руки гріють. Сьогодні Рустам йому дає і премію, і м'ясо сказав дасть. Да, сколько радий, бігає, порхає, як бабочка. Улыбається, сьогодні останній день. Последний красивый день. Чего тебе последний? Не кажи так последний. Не, ну заканчивай уже. Тут заканчивай. Да, заканчивай. День перекур, а другий день опять на работу. Да, на работу. Жизнь только начинается, да, Котик? Да. И велик не обмывал, как вас котлетами. Гиб-гиб. Не обмывал еще. Ну вот тут. Короче, покажем дальше. Давай, Рустам, голову в тазику забыл. Ту воду треба вилити, да? Так, да, ту воду вилий і просто поміняй, я голову сюди. Коротше, зараз показую вам, загрузили ми. А ну, видно вам? Зараз покажу. Загрузили, я задки їм відділив. Задню часть відділив я їм, два задка, а це коробка в місті з ножками, ножки він потім обрубає, бо за них добре брати. Куди мені голову положити? От туди? Туди назад положи. Да. Давай, Колька, став, отак, да. Коленька, Коленька, молодець ти, красавчик. Да, я вже, все по чоткому. Все накрито, все здівано, все супер. Короче, вот так. Такие дела. У тебя печка греет, да? Нет, тоже вода там греется.
Русик, на! Так, друзяки, зараз Русик буде знімати, а ми будемо розказувати. А, зараз буде на себе поверну. Значить, дивіться, що. У нас оставався останні етапи. Які? Зараз ми покажемо козирьок з тої сторони. Пошли. Оця часть плітки. Тут був пеньок, його викорчували. Ось ця дишка, де була каналізація. Отут люк. Це все по-людськи. Все по-людськи, так, да, все закінчило. І тут залівка між баньою і мастерською, ну щоб вода там не стояла, а уходила сюди на плітку. Типа зробили як маленький такий ровочок, да. Під уклоном, щоб сюди. І вся вода, яка йде сюди, попадає вон туди. А там не вирізали, да, Рустам? Я вирізав, коли. Ага. Пробуй, делай. Треба будемо делати воду. Плітки в нас осталось квадратів 12, ну хай її потім може на наступний рік кудись, чи на бесідку, чи куди її використаємо, чи може олійка буде на бесідку. Значить, того, іди кутницю, так? Да? Іду. І того, роботу вони здають. Здаємо, під кінець роботи. Здаємо. Під кінець роботи здають роботу. Я як заказчик приймаю роботу, доволі, все мене, ні, все у страві, все. Ну, понятно, були нюанси, нерви, воно ж все довго, поки багато переробок було. Відділка є відділка. Переділок в якому сенсі ти бачиш? Із старого на нове. Да, вот это время оно берёт и нервы на этот. Тільки зацепися, ну. Кришу полізли, кришу надо міняти. Планировали одно, получается друге, совсем переделали. Полізли на баню, те надо міняти. Полізли на котельню, думали кришу, тут давай трубу міняти. Все пере... і так везде. Нас это не пугало, ми спокійно работали. Да. Пока Колю нашли. Да. І Колька да, появився. Да. Ну, Колю привів Саймон, а Саймон десь улиндив, щось його не устроїв, да. А Коля остався. Коля молодча. Стараюсь. Да. Він побільше, щоб переживає, щоб мати була там обезпечена вдома з усіма. От, він молодча, хазяїн. Розумний хлопець. Все, що ми з ними договарювалися, все. Все нормально, да. Ми довольні, да, довольні взагалі. Ми все, все от Стаса ми довольні взагалі. А Віка взагалі молодча, вона умничка, взагалі. Молодець, она и кофе, и обедом, и такими вкусняшками она. Каждый раз, когда вот Стас режет, она нам такое блюдо приготовит и перекармливала каждый день. Очень много вкусняшек. Да, очень много вкусняшек готовила. Спасибо ей тоже огромное. Стас, и тебе тоже, мы тоже довольны очень. Все, как договорились, даже сполна. Ты сверху еще и бонус. Вон, целую свинью бонусом отдал. Вон, то тюлень. Тюлень бонусом сверху, так, красавчик став. Ну, так, як мого речі. Так що, я так ми розібралися, время прийшло, все доробили, все тут, і що, ну, пошли покажемо, да. Ось тут це новий об'єм, потім тут все закінчено, тут все закінчено, криша вся закінчена, кузня закінчена, мастерська закінчена. Баня теж закінчили. Все працює. Все працює, так. Да. Потім тут, а тут, ну тут ви бачили все. Зараз саме основне, давай туди зайдемо. Угу. Воно туди буде видно. Саме цей момент. Зараз ми в машину загрузили, виходить, тюленя, да, тушу. Вони зараз туди-сюди поїдуть уже вдома розбиратися. Ось оцей момент, що оставався теж. Ну, Русик каже, треба було біле брати, але ми взяли під цвіт криші, бо криша ж така бордова. Ні, то я не подумав, що сказав. Так, да, ну поняв, як верх. А низ, типу ж, як підшивка, бачиш? Так, да, тут. Ось отаку ми ізгиб таки заказали, щоб накрити виступ пліти. Отак усе. Все змонтувалося, все добре. Провода, які отут ішли у нас, поховали в коробочку, і там ще просто коробочку, этот, коробочку ще треба оцілись, теж оцей кусок, шматок провода спрятати. А так все попряталось, все добре.
Отак воно, звук такий у нього. Кость. Ну, кстати, дуже крепко, навіть саморез, як вкрутиш нам. В нього, так, да, прикручується. У кирпичик, так, да, саморез от по металу. По ми отак і прокрутили, смотри. І сверлом, так, да, закручуємо. І зажимаєте його туди, і все нам. Намер. Хорошо, вообще отлично. Тобто тобі залишилося лише дверцю зробити, так? Да? Ну, дверку там я от тільки лаком, як в цей, і хай по-старину такою цвітить. Там можна таким покрасити. Или облагородити. База. І трубу облагородити, і все. Трубу обмотаю, я знайдемо перед топкою. І в кузні продлю трубу. Продлю. Да, вуконьок високий, і воно да. Дим. А так, отак усе. Слава Богу, що все. Ну, через так, як і хотіли. І якраз ти купи сюди цинк, я тобі там поставлю той цинк, оцеховку, і інструменти то все заберемо. Все. Ти зараз їдеш, будеш розбирати? Зараз, так, да, поїду, я його спочатку це все в погріб пушу, хай остигне, м'ясо повністю розложу все. А тоді підвечерю, це сам через Боже, все, як мені треба, м'яка часть на фарш, на шашлик отдельно собі, все замочу, зафасую все і хай буде. До мене часто гості їду. Щоб було одразу на стол попасти. Хоча, я думаю, за три дні його не буде це. Ну так. Олька, ти що, всі сказали своє мнення, ти так і не сказав. Ти доволен? Що я довольний усім, що все зробили, все добре і довольно. Тебе так. Ніхто не обіжав? І ніхто навіть не обіжав, не мов. Навіть і я? Ні. Коротше, Колька ніде не дінеться, буде приходити, як треба, де там допомагати. Так, да, післязавтра він виходить на роботу до Русіка. Це... Будемо роботи. Так, да. Да, буде допомагати там нам. Тепер виходить, друзі, що Рустам у нас залишився без роботи. І він проситься на роботу до Русіка. А в Русіка цех політ'ю щільових пліт. Ну ми ж на Ютубі не показували, тому на Ютубі ж, мабуть, мало хто знає. Ми покажемо. Русік заливає щільові пліти. 2 метри, 2,50 і 3 метра. І, ну, якби, ні, є... взагалі будь-які розміри. Ну, а взагалі, да, і метрова буде, і трьохметрова буде, і два, і, ну, чи я казав, 2,5. Да, його там процес іде, да. Ну, якось я візьму камеру, поїду до нього, познімаємо на YouTube саме производство щільових пліт. Робить крепкі, ми вже і тестували, і грузили тонни на ці пліти. То, ну, просто це треба в YouTube показати. Да, щоб наші любимі підписники побачили. Так, то ютубські ті поймуть. Yeah. А так, щоб хто не знає, знайте. Рустам свободний, Русік то вже не буде, так? Да? Ні. Я вже. Рустам і Колька. Сама. Ну, якщо що, заміниш. Ну, так. Ні, ну, давай, ти теж. Ну, поки що свободні руки є, так, поки що. І насчет хати зробити отакого метода, ні, так? Ні, це этот. Якщо це саму хату строїть, кришу робити. Ні, є от людина, да, мені треба так зробити дом, як у стати. Чисто на одівку, ні, я не хочу. Чисто на фасад, ні, ніколи. Сараї, пліти отаке. Так, да, так. Да. Дуже, бачите, заморочило, ну представте, да, скільки це ми тобі зробили, чесно. От, морочило. Чесно, чекаю, просто це то, що ти, от ми залишилися. Тому що у тебе багато роботи було помимо цього фасаду. Ось ну, це нас спасло. А гранди, ми ж почали зимою то з кімнати, да, кухню. Ми построїли. ТСЕ, потім до Миколаївни, приїхали з Миколаївни, і оце тільки вони освободились у вересні місяці. Ну, зараз до Стаса приїжджаєш, і воно виглядає як цілий комплекс будівель, да, тобто все в одному, ну, да, стилі. Вже ти зібрав все, виходить, відео. Грибки торчать. Да, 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 так, як в одному стилі, як комплекс, як ну, будто це все новостройки. Я ж таки хотів, Русик, щоб воно не відрічало, то вагон був зелений мастерська. Да. Це таке, так, баня кілька, така, да, це старе, да, це зараз тільки сарайчик оцей облагородить. Оцей сарай, да, зробив і все. Там ще було предложення переробити цей сарай двері сюди. А не там, а яка разниця? Ні, тут ж у тебе кухня, ну, да, хату не треба, хай там і буде. Воно там, де ангар, напроти ангара і нормально. Ага. Отак усе. Коротше, у кого які предложення до Рустама, хто тут рядом, теж маячте, дзвоніть, пишіть, ми дамо номер, може кому що треба зробити. Ну, бачите, хату він не хоче робити. Ну, я розумію, тому що я бачив це все, воно дуже нудно.
Ти ж і сам собі? Ні, якщо далеко поїхати, чисто фасад зробити, це мені просто воно не вигідно. А якщо місний, то можна? Ну, якщо тут, десь по місцевості, то так, да, ну, то якщо одним, щоб бачити. Ні, ну, люди просто хай зрозуміють, що це не то, ну, не то, що наша основний род діяльності. Тобто, це треба, щоб нам було цікаво, щоб ми покидали свої справи і поїхали. Ага. А от поїхати, ну, десь такі маленькі об'єктики робити, ну це не цікаво нам. І вже ми просто зробили. Це для нас теж було, як то кажуть, ноу-хау. І Стас пробував, і ми зробили. Ну тобто, Стас, крім нас, хтось водолаги тобі таке зробив би, як ти гадаєш? Ні, в нас навіть нема такого типу, ніде фасадів. Навіть тобто, я по області, я в області такого не бачив типу. Да, тобто от ми... хто приїжджає, навіть от катні ворота ставив мужик, ну автоматик. Він каже, я під'їжджаю, я думав, оцей кирпич дорогий. Ну, то, що по 75 гривень. Він каже, я поки ти не сказав, що це рамка. Я думав, що кирпич, що кожною кирпичинкою ми дохались, підбирали. Ти бачиш, кожна кирпичина по-своєму індивідуально вийшла, по-своєму красиво. І кривотна вона дає йому красоту. Так, бо рівня не було б такого виду, якщо б рівня була. Якби рівня була. Так. А ми довго не думали про те, щоб рівно нас зробити, чи отак. Ми одразу, так, да, почали? Ну так, ну там же ми почали, ну, да, я криве. Давай, так, пойдем. Отак все, от косики, все, ну все зробили повністю. Все, що треба було. Так що так. Всім спасибо. Якщо що, дзвоніть. Да, і пишіть. Ну так, да, і пишіть. Хвостики вверх. Хвостики вверх. Доброго здоров'я. Всім найкращого. Ми потім попадемо до Русика з камерою, то покажемо, як він там. Він буде ось робити заказ. У нього зараз з'явився вже новий заказ. І будемо... Який ти зараз робитимеш? Двохметровий. Двохметровий. От він буде робити двохметровий, і теж я поїду з камерою і покажемо, як процес іде зготовлення, як з форми викидуємо, з матриці, як вони їх там, те, все, п'яте, десяте. Ну, понятно, секрети, пропорції. Таке не будуть нічого казати, ну таке арміровку покажуть, ТСЕ, 5-10, да, ну і протестіруємо, да, тільки да, вже да, на Ютуб. Більше тона вже треба буде на двохметрову загрузку. Да. Так. Ні, двохметрова більше тони, звісно, да, вона держа. Не, ми держимо. Тільки аби не так, як ми ото баки кубові, а цемента наводимо. Так, да, можна буде. От іменно цемента, не так іменно на центр, а півтори тони, ну розложити від краї. Я взагалі думав, машиною наїхає, поняв? А що, машина легка? Так, машина, машина нічого не дає, так. Да. Іменно, ну хоче півтори тони загрузити на двохметрову пліту, положити її ребрами жорсткості на два брусочки високих, сантиметрів по 10, і нагрузити. Зас, ну це ти бачив, да, мою вже продукцію. А що ти можеш так, ну, щоб люди вже зрозуміли по качеству сказати? А, качество в нього, ну, як вам сказати, я просто не хочу ж других, де я брав раніше пліти, казати, що не такі. Качество в нього дуже хороше. Не гірше. Нічим, ні, нічим. І я тим більше знаю всі нюанси, як він починав, як оце все воно зарождалося. Я ж там постійно був непосередньо. І я в шоці. Підказував, да, дякую. Поки дійшли до цього, скільки пліт, ну, 15 пліт спорту. Воно не показувало, да, багато пліт спортилось, все. Ну, провіряли на міцності, все. Так, поки вийшло, воно, оказується, все просте, але треба до цього дійти. От він це дійшов, зараз щовкає їх. Ну, дуже хорошо. Не кріпучі. Кріпучі, ну ми не тестували тільки трьохметрові. Ми ж на матеріалах теж не економимо. А положено, допустимо, ну, восьмерка, ми десятка. Всього навіть більше, ніж треба. Більше, ніж от цього не економимо. Запасом кріпкості. А я хочу ще спробувати собі пліт, як буду заказувати сюди, в цей сарай, щоб він зробив мені салатові, ну то тобто зелені, щоб верх був пліти зелений. Поняв, щоб ти крашений, як плітку. Засипав. Це, да. На, ну, посильник, як вибрався посильник, да, налип і все, воно, да, вибрило. От як ти вже розважуєш на цих плітках зараз роблять. Обміркуємо, спробуємо, подивимося. І щоб сантиметра півтора-два було, щоб в мене були зелені пліти, от, зрозумів? Як дерево. З красителем, да, коротше. А ці плітки так і зроблено. Так і ці ж так, да, так само вони. І красні, да, і зелені. Раніше вони повністю красили їх, а тільки зараз от сантиметр. Ну, да. Може бачите, нас Стасом завжди на експерименти тане. Ну, короче, Віка, і тобі теж кажу, огромне тобі дякую за обіди, спасибо, за вкусняшки, Віка, спасибо тобі. Ну, за все спасибо. І за нерви. Може, ми надоїдали. Трипали. А вони ж теж трипали. Ну,
не без цього. Короче, там у нас завжди стройка. Знаєш, як сусід живе? Щоб ти всю життя строїся. Воно ще й жара. Да, і жара, ти все. Жара, нерви, оце все воно жарко робить. Ну, короче, воно теж жара. От оці останні дні жари немає. Ти бачиш, що, що ми? Раніше, що за три дні робили, тепер за один да. Ну, жара не давала. Раніше. Жара теж вліє, і дуже вона. Дуже вліє. Каляшка ж появився. І, ні, ми вже казали, що каляшка появилася. Короче, друзі, все розказали, все показали. Колька, що ти будеш казати? Казати всім дякую, всім спасіба за всю роботу, що зробили. Оце, до побачення, так? Що... Да? До побачення, хвостики вверх. О! Ота. Пока. Пока.